Ігор Арчибісов, журналіст одного з миколаївських інтернет-видань. Захоплюється історією міст, мандрівками та фотографіями. Девіз – не помиляється лише той, хто нічого не робить. Мріє побачити рідне місто у розквіті та достатку. Так, Ігор, вітаю тебе у нашій студії. Доброго ранку. Ти знаєш, завжди ми працюємо з моїм колегою, з Денисом Бобковим, і перше запитання, що він запитує у наших глядачів та слухачів, і взагалі у наших гостей студії, як настрій і взагалі, чи легко добиратися у такий ранковий час до нашої студії? Ні, ну в цілому так, і дуже звично, що місто, отакий ранковий поріз, здається, що всі сплять, а життя вже бурлить. Кудись всі поспішають, їдуть, але здається, що це має бути трошки пізніше. А так, настрій добрий, позитивний. Ну, це насправді вже чудово. І сьогодні ми поспілкуємося про статтю, яку ти написав, ну, нещодавно, в принципі, про занедбану територію, яка прямо таки в центрі міста. Ну, так. Починаю розпочати все ж таки з ідеї цієї статті, коли ти її написав. Тому що я знаю, що світлини все ж таки минулорічні. Ну так, світлини минулорічні, ну і мова про де буде йти про суднобудівний завод. І кожен гість міста або ну, навіть городянин, який мандрував, якби, дивився, приїжджає до нас відвідати наше місто, так? І гуляв по пішохідному понтонному мості або ну, навіть біля парку Перемоги, він бачив усю ту картину, яка відкривається. Завод буквально, ну, перетворився на ліс. Там стоять будівлі, стоять, вони практично занедбані. Ну і ця картина, вона якби комусь може цікаво бачити, о, там такий постіндустріальний об'єкт. Але, ну... Тобто побачити те, що було, і, наприклад, уявити, що б могло бути, так? Звичайно. Міг би або відродитися завод, або цій території треба дати якесь нове життя. Може, це я думаю, ти знаєш, я думаю, що все ж таки варто розпочати з того, як давно ти там був. Ну, насамперед, біля заводу. Ну, декілька днів тому, можна так сказати. Тому була перерва, і отак от ну, гуляєш по центру міста, і знову ж таки бачиш цю всю картину. Ну, і, до речі, ну, ти сказала про минулорічні фото, ну, світлини. Їх нам надіслали, і завод відкрився ще з більш гіршої картини. Недавно от я написав цей блог, опублікував його в одній з соціальних мереж. Люди писали, що це в Миколаєві. Тобто люди навіть не знали, що таке є в Миколаєві, що ну, ось у нас є суднобудівний завод і що він у такому стані. Звичайно, і багато хто порівнював це з Прип'яттю, каже, це жах, це щось схоже на Прип'ять. Ну, в такому сенсі, бо там практично багато будівлі вже й руйнуються, щось вже зруйнувалось, ну, завод попросту приходить в занепад. Ігорю, ти знаєш, я зараз хочу долучити якраз до нашої розмови наших слухачів, оскільки вони вже до нас приєдналися на хвилі Українського радіо Миколаїв 92 FM, а також у Первомайську 105.9. Хочу нагадати, що це програма «Новий день». З вами Світлана Вовк, і зараз з нами журналіст Ігор Арчибісов. І ми розмовляємо про те, як можна змінити і щось оживити, те, що зараз знаходиться, ну, скажімо так, у занедбаному стані. Це, власне, ось про ми завод, який наші глядачі можуть бачити, а слухачі можуть підглядати у Фейсбук на сторінку UA Миколаїв, а також фан-клуб «Новий день». Отже, скажи, будь ласка, чи сам ти вирішив, що можна все ж таки якось оживити цей завод, чи тобі хтось допомагав? Як виникла ця ідея? Ну, дивися, це можна сприймати лише як мою власну думку, але вона якби ну, базується на світовому досвіді. Я взяв до прикладу, ну, Нью-Йорк, так, це далеко, але прикольно, от, якщо подивитися, там є на місці старого сахарного заводу, цукрового заводу, перепрошую, зараз там нова набережна, вона розділена на зони, дитячі, там дитячий майданчик, фудкорт, початку для вигулу собак, ну, наприклад, і воно зроблено так, за декілька ярусів. Скажімо так, є що побачити і куди себе діти у вільний час, так? Так, ну, але якщо ми базуємося тільки лише від парку, там мені сподобався такий момент, що там залишився якийсь там старий кран, який стояв біля там річки чи Гудзон, чи якої іншої, помиляюсь. Подивимося на завод, у нас є чудові великі крани, вони вже
суб'єктивно, я так вважаю, не поїдуть. Я думаю, що ці крани якраз всі миколаївці можуть бачити, так, коли вони проходять на Малому мості, так? Ну, замислітесь, просто вийдете вночі, якщо б ці крани підсвічувалися, як би воно гарно виглядало. Така собі романтика. Ну, згадайте, от, наприклад, щоб зараз є будівництво у мікрорайоні Сельмнів. Ці крани на будівництві зробили їх світодіодною стрічкою. Як воно виглядає? Ну, не перевершено. Тобто, я так розумію, що ти пропонуєш такий варіант і саме оживлення, ну як фудкорт та інші зони, але не відновлення саме суднобудування. Ну, дивися, це один із прикладів відновлення. Я вважаю, що не обов'язково лише його втілювати в життя. Якщо б завод справді затребує якісь нові потужності, йому знадобляться ці цеха там або приміщення, але зараз такої розв'язку ситуації я такої не бачу. Було б доцільніше, на мою думку, може навіть якимось підприємцям надати ці території цеха в оренду, щоб вони або обустроювали там свої виробничі потужності, або робили якісь дійсно там чи розважальні центри, чи якісь там офісні центри. Ну це наприклад. Ну, наскільки ми розуміємо, зараз там життя, в принципі, завмерло. Ну, лише собаки там погавкують і охоронці ходять. Ну, це насправді дуже прикро, тому що пропадає, слухайте, пропадає центр міста. Ну, от я навіть не знаю. А скажи, будь ласка, чи звертався ти з цією ідеєю до когось з нашої влади? Чи це тільки залишилося у вільному доступі, тому що стаття все ж таки на просторах інтернету? Ну, дивіться, поки що на вільному доступі, але на теренах інтернет-видання минулого року виходила аналогічна стаття з фотографіями, там багато фотографій занедбаного заводу. Ну, реакції якби особливої не було, але якщо я не помиляюсь, то якби там була якась нарада, наче там почали обговорювати. Але станом на сьогодні ситуація якби не сильно змінилася. Я навіть, я такий трошки відступлю, у тебе мальовничий район в Ракетці, Зелена Гірка називається. Ну, не кожен знає, але там чудовий такий, він прикольний. І коли ти виходиш на берег... В чому ось прикольність цього району? Скажи, будь ласка, для наших глядачів. Він мальовничий, він чимось схожий на район Яути, там такі чудові пагорби, тераси, маленькі будиночки. Так, він трошки занепадний, але, в занепаді. Але річ не в тім, там можна вийти на берег Інгу і побачити завод на долоні, причому таку сторону іншу, там більше тим воду. Ну, так періодично там буваючи, я бачу, що там якась будівля вже зруйнувалась, якась впала. Десь там колись я їздив, був суднобудівний кран, десь він теж подівався. І чагарників, все більше чагарників, все більше дерев. Ну, завод просто вмирає на очах. Ну, ти знаєш, зараз дуже часто ось такі саме питання подають на сесію і так само ще пишуть гранти. Чи були такі думки, що поживити ось суднобудівний завод? Ну, дивися, я не знаю, на що грантів. Треба не забувати про те, що наразі територія суднобудівного заводу, а це практично і та частина у центрі міста, і частина на Темводі, це район поз суднобудівного інституту, хто не знає, університету. Вона знаходиться у власності державного підприємства «Укроборонпром». І для того, щоб хоч щось робити на заводі, треба або погодження «Укроборонпрому», або щоб «Укроборонпром» чи передав частину території. На жаль, тут більше юридичні нюанси. Ну ось якраз твоя стаття, вона й завершується тим, чи може «Укроборонпром» якраз дозволити собі те, щоб зараз так оживити цей суднобудівний завод. Чи дали тобі відповідь? І чи, можливо, є якась в тебе інформація, чи прочитали вони твою статтю? Чи все ж таки, можливо, ти будеш збиратися і звертатись до них безпосередньо? Тому що не хочеться, щоб ось такі ідеї, вони пішли, скажімо так, як канули в літо. Ну, дивись, відповіді такої не було, але така думка, така пропозиція хороша, щоб направити там запит і спитати. А паралельно до цього хочу відмітити, що і на рівні міської влади, так можна сказати, на рівні архітекторів, якби обговорюються питання про те, щоб зробити біля заводу технопарк, але, на жаль, це поки що на стадії обговорення. Якісь конкретних дій поки що немає.
Які ще варіанти є для того, щоб поживити суднобудівний завод? Ну, давай трішки пофантазуємо. Можливо, якісь такі фантазії, вони колись втіляться в життя. Ну, дивися, тут не виключено якоїсь, та чого колись, буквально декілька місяців тому подорожував Європою. Колись ми знаємо, що була країна Чехословакія, при іншому політичному режимі, скажімо так, і був кордон з Австрією. Колись на цьому кордоні був величезний КПП, митниця, там перевіряли, що зараз на цьому КПП. Я здивувався, там парк розваг. Там парк розваг, там каруселі, там стоїть літак, якого можна лазити, там, не знаю. Ну, якби можна було б і таке зробити. Ну, це можна дивитись, в принципі, з двох боків, що так, яка велика історія була, що трапилось, але ж можна і дивитись з того погляду, що все ж таки, якщо там щось змінили, то значить це місце продовжує жити, воно не вмирає, як зараз ми бачимо суднобудівний завод. Ну, звісно. Ну, до речі, можна було б якийсь інтерактивний музей зробити для туристів. Щоб тобто, вони просто... щось відреставрувати чи ну, додати щось туди нове? Я не знаю, що нове. Якщо в якості музейного експонату, можливо, варто відновити щось старе, а не додати нове. Оновити, якби зробити таким привабливим для туристів. Це якийсь теж вектор. Бо зараз, от, наприклад, там є на території заводу зараз Миколаївського суднобудівного, є музей, але якщо я точно знаю, а що... А до нього взагалі пускають? Ну, зараз там я знаю, що проблеми з екскурсоводом, він, значить, або звільнився, або на пенсію вийшов, але колись проводилось екскурсії, можна було зайти хоча б по тій території, де перші ворота були, як заїжджати на завод, на перший Совєтський. Можна було зайти зараз, якби проблематично, або цікаво написати лист, вирішити, може, щось там змінилося, і можуть і містяни, і всі охочі завітати до музею. Тобто, по суті, в нас вже є музей, нам залишилось знайти туди екскурсовода, і щоб хоч якось, хоч частина музею почала оживати. Ну, так, бо музей безпосередньо на території знаходиться, і хто йде до музею, він автоматично трошки по заводу має можливість там подивитися, що відбувається. Ну так, тому що це все ж таки, не дивлячись навіть на те, що може потім перетворитися, навіть якщо це буде якийсь парк розваг, все ж таки ми будемо знати якусь історію. А це вже, друзі, непогано, тому що історію нашу потрібно пам'ятати. Не тільки ту, яку ми творимо з вами, ну, по суті, ось зараз ми сидимо, розмовляємо, це також є частинка вже історії, тому що хвилина відійшла вже. Але і те, що було вже давно, про це потрібно і знати, і пам'ятати, і це не соромно. Це якраз ну, і важливо. Як ти думаєш, якщо все ж таки хоча б частину території будуть оживляти з часом, чи зможе це місце стати візитівкою на Миколаєва? Звичайно, безперечно. От навіть, ну, беручи до прикладу, Дикий сад район. Ну, там напрошується, що продовжує бульвар Адмірала Макарова. Отак і тут турист чи просто містянин, іде він по пішохідному мосту. Ну, якби парк, ну, далі вже там проспект і все. А так би він би повернув би, пройшовся би по набережні, ну, подивився би там, дійсно, можна там по заводу, по частині, яка була відкрита. Бо далеко не треба ходити. От, наприклад, у Польському Гданську, там частину суднобудівної верфі, там, Сточка Гданська. Я так розумію, що ось все це ти бачив на власні очі. Оце не бачив, це шукав інформацію в інтернеті. На жаль, не бачив, хотілося б. Скажу, хотілося б. Там відкрили частину заводу, пустили туди підприємства, якби цеха не простоють. Вони зрозуміли, що вони просто стали пустими, ці цеха, і туди запросили підприємців. Ну, а скільки вже років приблизно ось ця територія суднобудівного заводу, вона є занедбаною? Ну, років 20 приблизно. Точно, як не більше. Як думаєш, чому таке ставлення? Ну, це ж все таки безпосередньо залежить від володарів і влади, правильно? Може, вирішили тимчасово, спробували законсервувати територію, але, як ми бачимо, ні про який процес консервації не йшла мова, ну і залишили це до кращих часів. Ну, бачимо, що часи поки що не настали. Ні, завод, звісно, зараз отримує поступово замовлення, там, погасили там частину боргу по заробітній платі. Ну там так, насправді ця новина, вона дуже всіх приємно вразила, тому що миколаївці, навіть ті, хто не працював на заводі, а якщо подумати про тих людей, які ці кошти не отримували роками, вони в це навіть не вірили.
Звичайно, це позитивна новина для міста була. Гадаємо, що і далі місто буде отримувати лише позитивні новини. А як думаєш, від чого залежить ось це таке мислення, щоб люди отримували щось позитивне, саме позитивні новини? Ну, виключно від мислення кожної людини. Треба настрій. На жаль, зараз така ситуація, що кожного дня Миколаїв, на жаль, і в стрічках новин, скажімо так, відзначається якимись негативними новинами. Хочеться щось бачити, позитивні зміни, позитивні новини. На щастя, вони є, треба їх побачити, треба їх подати, скажімо так. Але навіть якщо звернутися до певної статистики позитивних та негативних новин, чомусь люди більше звертають увагу на негативні. На жаль, так. Але ось, по суті, ось занедбана територія суднобудівного заводу – це є негативна новина. Але люди чомусь на неї не так дуже звертають увагу, як, наприклад, на якусь крадіжку чи вбивство. Ні, ну я так не сказав. Я публікував свою цю статтю, люди звертали увагу. Ну, люди на звертали жаль, увагу, саме вони, ну, по суті, казали, що так круто ти написав, хай отак буде. Чи все ж таки вони звертали увагу, що ні, так робити не потрібно? Ні, ну то що, вони констатували, що дійсно територія в занепаді таким чином. Що треба, ну хтось, до речі, там декілька людей там пропонували дійсно свої ідеї. Ну, знову ж таки повторюють, що там відновлювати завод, щось там інше, дійсно там віддати підприємцям якийсь, там, може, якимось суднобудівним компаніям. Ну, для прикладу, ну це добре, це жвава дискусія, як кажуть там. Під час спору народжується істина. Хочу нагадати, що ми говорили перед новинами саме про те, як можна оживити суднобудівний завод, точніше, як можна оживити саме ту територію. А зараз я пропоную поспілкуватись про те, що ще може стати візитівкою нашого міста, або що вже є візитівкою нашого міста. Ми почнемо з існуючих візитівок чи пропоную фантазуємо? Так, почати з існуючих. Ну, як би не було таке неординарне ставлення наших містян до нового надпису «I love Миколаїв», але це стало серцем, місцем, магнітом, скажімо так, і для гостей, і для самих мешканців. Хоча дійсно стільки сутичок було якраз навколо цього арт-об'єкта, але я вже не знаю людини, яка там не робила світлину. Хоча ні, декілька людей все ж таки знаю, але їх меншість. На жаль, так, ця напис цей пережив і напади вандалізму, і так, перше, здається, дитина провалилася саме в літеру «Ай». Так, щось таке було там, пластик не витримав, але зараз це місце. Ось так, друзі, так. Розпочали говорити про візитівки нашого міста і знову-таки згадали проблеми. Щось не можемо ми жити без проблем, але я думаю, що це все ж таки в нашій голові і якось потрібно це трішечки, я не знаю, перекидати назад. Ні, ну без цього, це ж теж історія, зараз всі так про неї згадають лише з посмішкою. Ну і, як би кажучи, вже за майбутнє планується ж, якби в якості візитівки оце місце, пам'ятник суднобудівникам, цей сквер, потихеньку його облаштовувати. До речі, на відомому шарі, якщо не помиляюся, якраз хочу до Дня міста відновити там частинку і додати невеличкий такий кораблик. Так, кораблик, та планують сам безпосередньо цей монумент підсвітити. Він зараз просто темний вночі, ну його не видно. Ну і планується якби зробити там оновлену плитку там на тротуарній частині. Це місце заграє новими фарбами. Ти знаєш, я ще пропоную спростувати вираження про те, що Миколаїв – це недолюблене місто своїми містянами. І саме тому зараз ми розмовляємо про ті місця, які надихають. І де ось люди вже знають ці місця, і вони для них просто як ну, фотозони, а не візитівки все ж таки. Це ми вже зазначили, арт-об'єкт «I love Миколаїв». Що ще? Які саме фотозони? Ну, так. Зараз ну, і візитівки міста, так, не тільки ж там фоткатися, а ще й проводити там час, ну, щоб ну, якесь натхнення приходило. Ну, далеко не треба ходити, наприклад, Каштановий сквер, яхт-клуб, яке чудове, таке маріністичне місто. Ну, у нас, на жаль, не море, але Бог іноді схожий на море. Але не кожне місто може похизуватися тим, що там є поруч річка. Ну, наприклад, Львів, так ось.
якби багато туристів його люблять, але, на жаль, ну, річку він має, але ніхто її не бачить. Ось ти згадав за Львів. Ось якщо зазирнути до будь-якої соцмережі або просто поспілкуватись з друзями, чомусь за Львів люди одразу згадують багато чого позитивного. Це, як ти думаєш, це більш розпіарене місто? Чи все ж таки ось Миколаєво є куди рости? Ні, ну звичайно, Миколаєво є куди рости. Тому що ось ми вже зазначили, що в Миколаєві є річка, а ось у Львові немає. Ну так, це повинно бути так званим пріоритетом міста. Просто не треба забувати, що саме місто Львів, воно старіше. Воно якби знаходиться в іншому місті, там по-іншому поїхала історія. Але Миколаїв, я вважаю, йому треба тільки брати позитивний досвід, не вигадувати велосипед, ну і робити місто туристичним привабливим. Не є що показати туристу, дійсно. Якщо ти знову ж таки згадуєш, що нам є що показати, да, що нам ще можна показати? Щоб повернутися до... Ну... Що ти радиш своїм друзям з інших міст, якщо вони проїздом у Миколаєві? Що подивитись і куди піти? Дивись, у нас є чудові маяки, але це така специфічна локація, на яку треба або транспортом, або треба йти пішки. Але дійсно там і Сіверський маяк, наприклад, і ну, там є за містом Упорівський, але він, на жаль... До речі, друзі, Ігор якраз не знав, але трішечки пізніше ми будемо спілкуватись і про маяки. Ну, це як, да. Так. В якості локації. Що ще? Класна локація, дуже класна. На жаль, у нас порт. Ну, якби хто був в Одесі, знає, що от він виходить, і порт у нього як на долоні. Миколаївський це, порт по суті, трошки... як прикраса Одеси. Так, звично. Миколаївський порт, він якось трошки схований, якось він там збоку, але теж це серце міста, це частина міста, порт. Є таке класне місце, ну, мабуть, всі про нього знають каботажну мову. Так. На жаль, туди дійсно там треба пішки йти, але ну, не кожна людина туди захоче йти. Ну так, оце от проблема. Хоча від каботажки відправляється ракета на Кіпрську косу. Ну і ну, там, от... по суті, якраз живуть наші кораблі, судна, так? Так, і туди відкривається неперевершений вид на порт, особливо вночі. Особливо вночі там такі виходять чудові світлини. Що ще? Ну, таке місце мальовниче, наприклад, і парк Ліски, але він особливо, ну, коли я там був, останнього разу там була проблема з сміттям, але потім її вирішили. Але парк сам по собі гарний, але треба його... За ним доглядати. За доглядати, так. І не тільки тим, хто відповідальний, так, я маю на увазі різні організації, а ще й людям, які там відпочивають. Якщо ви там відпочиваєте, то, будь ласка, вже заберіть своє сміття разом з собою. Незвісно. І це стосується, насправді, не тільки цього парку. І наостанок нашої з тобою розмови, скажи, будь ласка, за що ти любиш наш Миколаїв? За те, що він не перевершений.